Жнива у розпалі. Та зібрати врожай – лише половина справи. Як продати зерно – ледь не основна проблема фермерів. Бо Кремль вкотре погрожує не продовжити Чорноморської зернової ініціативи, дія якої збігає в понеділок. Вимоги Москви вже класичні – зняття санкцій. В першу чергу на добрива. Це і логістика, це і страхування, це і рух грошей. Ми можемо призупинити участь у цій угоді. І якщо всі вчергове скажуть, що наші обіцянки будуть виконані, ну хай виконають їх, і ми одразу ж приєднаємося до цієї угоди. До шантажу виходом, скороченням термінів чи просто саботуванням Москва вдається щоразу, як надходить час продовжувати договір. Такі випади дратують міжнародну спільноту і розхитують світовий ринок продовольства. Росія має відповідальність за продовження зернової ініціативи. Інакше наслідком стане глобальна відсутність продовольчої безпеки. Тож тепер м'яч на полі президента Путіна, і світ спостерігає. Важливо, щоб ми продовжили та розширили Чорноморську зернову ініціативу, яку Росія знову погрожує припинити 18 липня. Якщо Москва виконає свої погрози, країни, що розвиваються, платитимуть за це, в тому числі буквально підвищенням цін на продовольство, а також збільшенням дефіциту їжі. Основна російська вимога цього разу – підключити підсанкційний Россельхозбанк до платіжної системи SWIFT. Та Єврокомісія відмовилася це зробити. Хоча, як стало відомо, в ЄС все ж розглядають дозвіл на проведення певних фінансових операцій дочірній компанії банку. Таку ідею підтримує і генсек ООН Антоніо Гутєреш. У рамках постійних зусиль генеральний секретар надіслав листа президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, в якому виклав пропозицію, спрямовану на гармонізацію подальшого виконання меморандуму про взаєморозуміння та життєво важливу потребу зберегти дію Чорноморської зернової ініціативи. Та поки у Москві витримували драматичну паузу, несподіваний хід у цій грі нервів зробив турецький президент. Ми готуємося прийняти пана Путіна в Туреччині в серпні, і ми маємо згоду в тому, що Чорноморський зерновий коридор має бути продовжений. Пан Гутереш з ООН також надіслав пану Путіну листа. Я сподіваюся, що цим листом і спільними зусиллями нашими і Росії зерновий коридор буде розширено. І хоч Кремль своєї згоди не підтверджує, впевненість Ердогана свідчить про те, що найімовірніше особливого вибору у росіян і не лишилося. Нагадаю, наприкінці жовтня Москва вже заявляла про вихід із зернової угоди. Однак за кілька днів передумала, адже побачила, що Україна, Туреччина та ООН цілком справляються і без неї. Ну а на випадок, якщо непередбачувана країна-агресорка таки утне щось в своєму стилі, українські аграрії разом з урядом напрацьовують альтернативні шляхи вивезення збіжжя через Дунайські порти та суходолом. За прогнозами, цьогорічний урожай самих лише зернових має сягнути майже 50 мільйонів тонн. Тоді як для внутрішнього споживання нам потрібно лише 18 мільйонів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».